Шашкиром крету в ату. Алым мы оплываем, мост отплываю в таю. Більше тішить, що кожен з вас стоїть на цьому майдані не через якісь політичні переконання, а стоїть через те, що він сам вирішив, способний. Прийшов всі стояти новини за себе. Свіжі є в інтернеті, їх дуже багато, їх дуже багато зараз, тому всі озвучувати їх, ну, часу не вистачає. І до того ж дуже багато чуток. Кухні 13.13, з трансляцією все нормально. Якщо трансляція пропадає, перезавантажуйте сторінку. Не бувай в мій найкращий день. Випав сніг, місто вже не спить. Поїзд в темноту, ти вже не палиш, прекрасно молодець. За вікном вдаху гомоні. Для тебе продовжуй так, продовжуй, продовжуй так, продовжуй. На самоті, на самоті. Хто я, хто я? Хто я тобі? Хто я тобі? Без нас нереально. Твій пес, і я згадав, що ранку бігали. Завжди молоді, похмуро опади, рятує теплий чай. За вікном майже Лондон. Заснути. Кто я? Кто я?
тобі, тобі, тобі. Дякуємо. Я хочу ще зробити оголошення про горочі, що люди одні відходять, підходьте, тому що я маю особисте застереження, коли нас є достатня кількість, нам нічого не загрожує. От, і певну кількість нам треба зберігати, щоб не знищили Майдан. Тому дуже прошу, щоб у нас було таке народне чергування. Якщо хтось змерз, пішов, обов'язково, щоб у нас постійно була ротація. І тут ще пишуть мені смски дуже хороші. Хлопець написав, що тримався, захворів, але каже, я зараз дуже скоро вилікуюся і буду знову в строю. Так що я дуже прошу, звертаю увагу, зараз погода не сприяє. Пийте гарячий чай з імбірем, з лимоном і грійтеся. Тому музика нам допомагає грітися, щоб ми могли нормально відстояти до ранку. Відстоїмо? Василь, хлопці, давайте далі. Допоможіть нам в наступній пісні. Разом будемо кричати найулюбленіше наше слово, яке в кожного в серці. Україна! Україна! Телефон Руслани, запишіть 067-672-6724. Повторюю, тут запитують телефон Руслани. 067-672-6724. Але приймає вона тільки смс. Способний, я чесно кажучи, не знаю, хто зараз на сцені. Дякуємо.
А мені пишуть, що всі дивляться пряму трансляцію. І все, що ми робимо тут, всі бачать. Передаємо всім привіт. Всі, хто дивиться пряму трансляцію на Майдані, всім передаємо привіт. В ритмі, разом з хлопцями. Привіт, привіт. Подзвоню знову помовчу. Привіт, я перетімнаю холод на какао. Один місяць на небі, я один лист тобі. Я вам скину свою електронну адресу, якщо у кого є якісь ідеї, прохання, побажання або що, пишіть, будь ласка, на цю електронну адресу, тому що я фізично не встигаю моніторити всі чати. Дякуємо, нам дуже приємно. Слава Україні! Ми продовжуємо. Наступна пісня називається «На картах світу». Надіємось, можете дістати свої ліхтарики. Із космосу нас буде видно на всіх картах світу. Наша буде найяскравіша. Я знаю точно, так треба.
кого зникає зображення, це глючить ваш флеш-плеєр. Просто обновіть сторінку. Нашому сайті ФБ. Ми не будемо припиняти, можливо, онлайн пропаде, тому що не буде що показувати. Але якщо буде щось відбуватися в Україні, ми обов'язково будемо транслювати його в онлайн режимі, незалежно в якій точці країни це знаходиться. Віце, щойно ми привітали всіх у прямій трансляції, мені почали одразу писати: вас вітає Відень, дуже переживаємо за вас і віримо в перемогу. От так, з Відня смс-ка вийшла. Відень. І інша смс-очка. Коломия разом з вами. Слава Майдану, слава Україні. Вся Коломия прохання бути на Майдані. Вся Коломия. Є Коломия? Де Коломия на Майдані? Є, добре. Хто? Калуш? Дуже добре, дівчатка. Отак і стійте. Зі мною тут до 17-го так і живемо, добре? А там далі я ще одну прописку дам. Івано-Франківськ, вас випустили ті автобуси? Ви доїхали? Слава Богу. Довго вас тримали? Київ! Кияни, де ви? Є! Кияни, будь ласка, я вас дуже прошу. Яворів! Є! Анна, я запитаю у наших техніків і дам вам відповідь. Що будемо з вами? Вона пише, що вони прилетять з Чикаго. Чекаємо! А що, а навіщо ми з Чикаго всі прилітайте сюди, всі українці свідомі. Ну так. Албінах 12.
Я знаю, як перерахувати кошти для підтримки спільнобачення. Ми, в принципі, також ділимося, якщо в нас щось зайве залишається. А для того, хто хоче допомогти спільнобаченню, для того, щоб ми надалі якісно працювали. Всі реквізити знаходяться у нас на сайті. Будь-які інші реквізити не є справжніми, тож не давайте їм грошей. Іноді з'являються реквізити в чаті чи ще десь інше. Дякуємо, продовжуємо крітися. Також, якщо вам не зрозуміло, як переказати кошти, пишіть, будь ласка, на спільно.tv@gmail.com. В листі відповіді вам надійде інструкція. Дякую за увагу. Мені прийшла дуже гарна смс-очка, мушу вам зачитати. Майдан не повинен закінчуватись, він повинен залишатися назавжди. Так, ми не будемо фізично стояти вічно, але я пропоную навіть після зміни влади періодично збирати Майдан. І нехай будь-яка наступна влада, яка є слугами народу, буде звітувати перед народом тут на Майдані, дивлячись людям просто в очі. Хай кожен наступний пам'ятає, Майдан є. Майдан є. Майдан! Є! Майдан! Є! Майдан! Є! Я пропоную, щоб Кличко був на гітарі, тягне бок на барабанах. ФБ, ми знаходимося біля пам'ятника Либідю. Тут така палатка стоїть, вона досить висока в повний зріст, вона маленька, але висока. Також посеред, перед стелою стоїть маленька така машинка зверху на генераторі. По штурку ідеї можеш знайти. Абсолютно правильно, Синобіла. 15 метрів ви стели біля пам'ятника Либіді з братами. Чому Руслана змінила свій імідж. Дякуємо. Сергій Бортник, ми транслюємо цілодобово з першого дня Майдану. Єдине, що можу сказати, мої студенти до вас їдуть підсилити Майдан. Завтра будуть з вами. Бажаю вікторі. Мені сподобалося це слово підсилити Майдан. Правда? Підсилити Майдан. О, пішли смски від до Руслани від Спільно ТВ. Тобто від вас. Звернемося до всіх країн. Всюди українці, які проживають в сусідніх країнах. Так, я не закінчив.
І навіть Сергій Бортник, ми транслюємо Майдан з першого дня цілодобово. Але відразу хочу вас попередити, що скоро ми, у нас, можливо, перерветься ненадовго трансляція, тому що мій ноутбук працює на 90% навантаження, він вже не витримує. Тому нам потрібно його змінити на більш потужний. Якщо ми зникнемо з ефіру, то ми швидко відновимося. Дякую. Все, прийшли наші техніки. Якщо буде перериватися трансляція, не хвилюйтеся. Ми просто змінюємо ноутбук. Числа в кишенях плачом. Перевім хантинник назад. Але мої кораблі вже на дні, і знову вокзал мости, особливо як ти, особливо пусті, не горять маяки, де сиграли твоє, кораблі вже на дні. По асфальту не сплю, темні окуляри закриття мовчу, перевів годинник назад. Але мої Хлопці, зараз буде переключення на інший ноутбук, десь хвилин на 5-10 не буде конекту з камери. Почекайте, ми зараз повернемося, це чисто технічне переключення. Всі, хто зараз дивиться, і мені присилаєте ці знімки, що люди дивляться біля екранів.